Це відео нібито роботи байрактарів і взагалі дронів по нашим військам. Російських Але байрактарів, яких немає, да? ну, ні байрактарів, ну, вони показали цим відео, що це нібито працюють російські війська по нашим. Але відкрити метадані. Проаналізувати це відео можна побачити, що це взагалі кадри, коли була активна фаза Другої Карабахської війни, коли азербайджанці працювали по військах Вірменії з байрактарів. Це можна прослідкувати. Саме ці маячки там стоять, саме ці Ну, от якраз дані там видно, вказані. це підкреслено, так? Удар по Так. позиціям армянських воєнослужащих. Так, ну тобто вони, коли навіть зберігають відео, вони не дивляться, що вони зберігають, навіть так, як вони підписані, а всують все, що тільки можна, аби показати якусь перемогу, якої немає. А людей треба якось годувати. Вже не кажучи про заголовок, який вони пишуть, що уніштожено более 230 українських воєнослужащих, що так. Наші українські військовослужбовці гинуть, на жаль, і ми, перебуваючи в тилу, маємо всі про це пам'ятати. Але те, що московицькі телеграм-канали і їхні сайти повністю діпфейкові показують, цьому вірити не можна. Чергове підтвердження для вас, шановні глядачі. Такі в нас новини. До речі, Так? це поширюють білоруські ЗМІ, тобто, А, це щоб білоруси, розуміли. да? Так, це почали білоруські ЗМІ, тобто, щоб розуміти, хто з ким працює, хто є для кого. І коли ми говоримо, що в усьому в Білорусі винен тільки Лукашенко, то це неправда. Тому що якщо вся країна мовчить, нічого не робить, і ще й отак от співпрацює з ворогом прямим, вона також є наш ворог, і це проблема. Романе, Ось дякую можете тобі, забувати. дякую цій команді Deep State, яка готує оперативні карти бойових дій, за якими ми можемо краще розуміти, що відбувається. Величезний привіт усім хлопцям. Дякую. Продовжуйте далі вашу роботу, ми будемо її обговорювати в ефірі нашого YouTube-каналу. На все добре.